На київському водосховищі підірвали дві німецькі авіабомби. Вага кожної – 250 кілограмів. Знайшли їх тиждень тому на дні водойми біля селища Ровжи неподалік Вишгорода. Бомби лежали на глибині трохи більше за метр і за півтора кілометра від берега. Боєприпаси часів Другої світової війни могли будь-якої миті вибухнути. Тому надзвичайники вирішили їх не вивозити, а підірвати на місці. До робіт залучили водолазів. Задля безпеки територію навколо місця проведення операції оточили. Відповідно до всіх правил, тут було організовано цілодобове чергування і було заборонено і обмежено доступ сюди взагалі всіх осіб. До виконання заходів щодо забезпечення безпеки, саме проведення знищення цих авіаційних бомб, залучалися підрозділи Національної поліції, також залучались представники Державного агентства рибного господарства України, які забезпечували безпеку на воді і забороняли доступ сюди всім.